Доброго дня, малята! З вами Олена Олександрівна. І Катерина Олександрівна. Діти, ми сьогодні з вами поговоримо про лікарські рослини нашої рідної землі. А наша рідна земля дуже багата лікарськими травами. Ось ми з Катериною Олександрівною назбирали. У нас є і шалвія, подорожник, календула і м'ята. Ми заваримо чай, будемо пити. Чого і вам бажаємо. Доброго ранку! Діти, ви вже багато знаєте про рослини нашого краю. Без рослин життя на планеті Земля не існувало б. Рослини не тільки допомагають всім живим істотам дихати, але також допомагають їм лікуватися від хвороб. Природа пропонує людині величезне розмаїття дарів, серед них ліки від багатьох хвороб. Треба лише знати та вміти ними користуватися. Ще давним-давно люди помітили, що всі звірі лікуються травами. Різні рослини допомагають від різних хвороб. Багато років поспіль люди передавали своїм нащадкам знання про лікарські рослини. Становили товсті книги, травники, квітники, зельники. За назвами цих книг можна здогадатися про їх зміст. А ви здогадалися, про що написано в травнику та квітнику? За багато років народні лікарі накопичили безліч знань про корисні властивості рослин. В сучасних аптеках можна побачити різноманітні трави, настоянки, таблетки і мікстури з трав. Часто люди самі збирають трави. Можливо, хтось із ваших знайомих збирав лікарські рослини? Добре. А хто з вас бачив в аптеці лікарські рослини? Які? А можливо, когось з вас лікували за допомогою трав? Пам'ятаєте таке? Від яких хвороб? А зараз фізкульт-хвилинка «Гордий дуб». Дуб розправив гордо плечі. Маю безліч я малечі, милих хлопчиків, дівчаток, жовтооких жолудяток. Розумники мої, погляньте на цю рослину. А ще краще було б її понюхати, адже її аромат приємний, духмяний. Ось і отримала ця рослина за свій духмяний запах назву материнка. Чаєм із материнки добре виліковується застуда. А хто вгадає, що це за рослина? Тонке стебло біля доріжки, на кінці його сережки. На землі лежать листки, маленькі лопуцькі. Нам він, як добрий друг, лікує рани, ніг та рук. Так, це подорожник. Знайдіть цю рослину серед інших. Спробуйте здогадатися, чому ця рослина так називається. Вірно, тому що росте при дорозі. Подорожники люди використовують з давніх пір для загоєння ран. А ця рослина теж володіє приємним запахом, а називається вона лаванда. Свою назву вона отримала від стародавніх греків, які використовували його для розтирання і миття тіла. Слово лаванда на їхній мові означає мити, очищати. А ще лаванда своїм запахом відлякує міль. Якщо в шафі буде лежати пучок лаванди, то жодна ненажерлива міль не залетить туди. Ну а наступна рослина
вам добре відома. У полі сестрички стоять, жовті очі на сонце дивляться. У кожній сестрички білі вії. Так, дітки, це ромашка. Може бути, комусь з вас доводилося лікуватися за допомогою ромашки? Так, ромашка допоможе хворому животику. Подивіться на ці квіти. Це шавлія. Її ще звуть чабан-чай. Хто такий чабан? Це пастух, який пасе овець. Так от пастухи-чабани пили чай з шавлії для того, щоб не заснути, бути бадьорим і уважно стежити за вівцями та баранами. А ще шавлія чудово лікує хворе горло. Ще дуже багато лікарських рослин можна знайти на луках, у лісі, в горах, в полях. Всюди тварини, птахи, люди можуть знайти допомогу у природі. Тільки вивчай, люби, знай. На кожну хворобу є своя лікарська рослина. Ми живемо у світі ліків. Найкраща аптека – це природа. Але необхідно знати, що лікарські рослини можуть заготовляти і робити з них ліки тільки дорослі. Діти можуть тільки допомагати. Дітки, всі свої скарби природа щедро віддає людині і за все просить тільки одного – бережімо її. Малята, тож давайте будемо разом берегти природу. Молодці! Ви сьогодні такі уважні. Я дуже вами задоволена. А зараз заняття закінчено. Тому до побачення і до нових зустрічей!